Від початку повномасштабної війни багатьом українцям довелося вирішувати проблеми відновлення документів. Під час виїзду з небезпечних та окупованих територій не завжди була можливість забрати з собою всі необхідні посвідчення, або ж їх могли відібрати окупанти. Тож тепер послуга відновлення водійського посвідчення є однією з найпопулярніших. Аби подолати логістичні перешкоди та зменшити черги в сервісних центрах, в Україні впровадили нову послугу – доставка посвідчення водія Укрпоштою. Якщо особа планує отримати або поновити посвідчення водія і не має можливості звернутися до територіального сервісного центру за допомогою сайту головного сервісного центру і електронно-цифрового підпису, особа надає нам заявку на поновлення свого документа, а саме посвідчення водія, та обирає можливий шлях отримання в подальшому виготовленого цього посвідчення водія. Перше – це звернутися до нас, до територіального сервісного центру, або замовити доставку за допомогою національного оператора поштового зв'язку. Таким чином посвідчення можна отримати в найближчому відділенні Укрпошти або брати доставку кур'єром додому. Також для зручності громадян у Чернігівській області працюють мобільні сервісні центри. Ці послуги, вони так само відповідають нашим стаціонарним приміщенням. Це можливо і поновити водійське посвідчення, це можливо поновити реєстраційні документи на транспортний засіб, це можливо перереєструвати транспортний засіб, можливо продати, уклавши договір купівлі-продажу у присутності нашого адміністратора. Це можливо зробити дослідження транспортного засобу, бо разом з нами подорожують в цих мобільних сервісних центрах фахівці експертної служби МВС, експерти. Загалом мобільні сервісні центри надають близько 30 послуг. Вони працюють на деокупованих територіях, а також там, де були зруйновані стаціонарні приміщення.